пам'ять про оперну діву Ірину Маланюк. Великим гала-концертом завершився в Івано-Франківську конкурс молодих вокалістів. Понад 30 студентів музучилищ, педагогічних інститутів та академій змагалися за призові місця. Відповідно до рівня акредитації закладу артистів оцінювали у 3 номінаціях. Першу позицію серед наймолодших вокалістів посіла вінничанка Ніна Рубан. Юна вокалістка виконала оперну арію Антоніна Дворжака «Русалка», відповідно у тон морському стилю твору і платі артистки. Надзвичайно загадкова, чудесна, душевна арія. Я її виконую завжди до цієї душі. Коли я співаю, я відчуваю якусь таку силу, таку енергію, я хочу людям її віддавати. От я естраду також виконувала, це взагалі не те. Це дві різних речі просто. Третьокурсницю із Хмельницького музучилища Евеліну Любоньку журі визнало кращою у 2 номінації. Під акомпанемент роялі вокалістка виконала один із найважчих, на її думку, оперних творів. Я виконувала каватину Лінди з опери Лінди ді Шимоні Гаєтана «Доніцетті». Взагалі вважається, що вона достатньо складна, достатньо технічна і складна як і в плані техніки, так і в плані емоційному. Але мені здається, що саме емоції мені допомагали рухатись далі, допомагали її виконувати. І через те, що музика надзвичайно красива, це рухає вперед. За композицію із опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» прикарпатець Петро Гарасимів удостоївся 2 місця. Це номінація досвідчених учасників конкурсу імені Ірини Маланюк. За навчанням в Інституті мистецтв він ще соліст міської капели бандуристів. На конкурсі здобув прихильність членів журі. Зокрема, народна артистка України Ольга Бенч пообіцяла оплатити вокалісту один курс навчання в інституті. Я виконую композицію «Гельта Орел» з опери «Таса Бульби». Це мені викладач порекомендував цю пісню, вона мені якраз солідніше для мого голосу, тому що в мене бас, це низький голос. І ця композиція якась до душі мені, і я просто відтворюю цей величавий твір, якому я відтворюю цю картину. Конкурс імені Ірини Маланюк став сходинкою до великої сцени і для прикарпатського артиста Олега Чигара. Тепер вокаліст працює в оргкомітеті і згадує свою перемогу на конкурсі 2009 року. Каже, з кожним роком рівень учасників цього вокального суперництва зростає. Тоді я співав на гала-концерті арію «Дон Жуана», був нагороджений, став лауреатом цього конкурсу. Тоді в журі були ще такі відомі оперні співаки Львівського оперного театру, та й взагалі в Європі і в світі, як Наталя Дацько, як Степан П'ятничко, незмінна голова журі наша пані Марія Стефюк була. Тому я тоді надзвичайно був щасливий, що я став лауреатом цього конкурсу. Конкурс імені Ірини Маланюк вперше відбувся в Івано-Франківську ще за життя оперної діви у 2007 році. Ініціювала його доктор мистецтвознавства Ганна Карась. Іра Маланюк – це співачка світового рівня, і кому ж, як на Івано-Франківську, вшановувати її. Саме з цією метою ми ініціювали такий конкурс для молодих вокалістів. Це для студентів різних рівнів акредитації навчальних закладів, від училищ до музичних академій, консерваторій. Я особисто хочу відзначити, що мене здивувало те, що взагалі, наприклад, Київська школа співу, Львівська школа співу і на рівні стоїть Івано-Франківська школа співу. Це надзвичайно приємно, що Івано-Франківськ, маленький оцей центр, надзвичайно потужний в традиції вокальної школи. За 8 років проведення конкурсу Ірини Маланюк його учасниками стали понад 150 молодих виконавців, як України, так і за кордону. Оксана Семко, Ігор Духович, новини на Вежі.